Минулого року мешканці міста Хмельницького та Хмельницького району подали 2830 декларацій про майновий стан і доходи, отримані за 2015 рік. Задекларовано 133,6 мільйона гривень, і за цими деклараціями до місцевих бюджетів надійшло майже 5 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб. Декларувались такі доходи, як дохід, отриманий від спадщини чи дарування не членами сім'ї не першого ступеня споріднення, продаж рухомого нерухомого майна, інвестиційний прибуток, додаткове благо, тобто це списано заборгованість. Понад мільйонні статки за 2015 рік задекларували 11 громадян міста Хмельницького, які отримали загалом 23,6 мільйона гривень. Ці наші мільйонери сплатили 822,5 тисяч гривень податку і військового збору також в розмірі майже 182 тисячі гривень сплачено військового збору. І, звісно, мав факт декларування хабаря. Один громадянин за 2016 рік, який подав декларацію, задекларував і, відповідно, сплатив і податок, і військовий збір.